У зв'язку з відсутністю повноцінної державної субвенції на профтехосвіту та непросту фінансову ситуацію у місті, влада вирішила провести оптимізацію усіх міських ПТУ, аби виявити та закрити ті заклади, які являються баластом для бюджету. Телеканал СК1 вирішив особисто ознайомитися з навчальними закладами, аби зрозуміти, наскільки вони важливі для міста. Першими у об'єктив нашої телекамери потрапив найбільший серед собі подібних заклад міста – Центр професійно-технічної освіти міста Житомира. Навчальному закладу в цьому році виповнилось 63 роки. За час існування випущено понад 30 тисяч кваліфікованих робітників. На даний час в навчальному закладі навчається 740 учнів, 42 із яких – це учні з числа дітей-сиріт та учні, позбавлених батьківського піклування. Навчально-виховний процес в навчальному закладі забезпечує 149 працівників. Поспілкувавшись з директором, ми вирішили побачити, як живе заклад. Навчальний заклад надає освіту за 13 інтегрованими професіями. У першу чергу ми завітали до майбутніх операторів поштового зв'язку. Діти отримують знання у відтвореному поштовому відділенні. Професія наша цікава, дітям подобається. Сільські відділення зв'язку запрошують наших учнів на посаду начальників або заступників. Проходимо далі. Це кімнати, в яких молодь отримує професії барменів та кухарів. Пластики нас навчили робити квітки, листочки, обтягувати торти, кремері. Різні навчили робити білковий, масляний, сметани. Нас почастували молочними коктейлями, які робили учні. Дізнаємося щось новеньке. Мене цікавить така вилочка. Це називається кокільна вилка. Кокільна. Тобто морепродукти можуть запікатися в таких спеціальних кокільницях. І вони вживаються саме от такою виделкою. Навчальний заклад випускає таких спеціалістів, як слюсар з ремонту автомобілів або машиніст крана автомобільного. У кабінетах, де займаються хлопці, техніка, трактори, крани та автомобілі. Діти бачать в дії, як двигун працює. Ковш набирає. Другий в ту сторону піднімає стріла. Угу. От. Те саме тут. Тут треба переключати, вже ці речаги переключати. Кожен з учнів має змогу отримати за час навчання водійські права. В автомобілях проходять практику учні третіх курсів. Ну, кожна професія, яка складається, інтегрована професія, де входить водій автотранспортних засобів категорії С, категорії С1. Одна з найпопулярніших професій, яку у закладі освоюють хлопці, це електрогазозварщик. В нас, з нашого училища, діти, які випускаються, ми працюємо дуже багато з житомирськими заводами, з багатьма фірмами, і практично у нас всі діти працевлаштовані по спеціальності. Мені дуже подобається навчатися, тому що я одразу вирішив сюди вступати по рекомендації своїх друзів, які також тут навчалися і на даний час мають високу заробітну плату та стабільне місце роботи. На думку управителів Центру профтехосвіти, величезна територія, техніка та обладнання привернули увагу невідомих людей, які хочуть чи то закрити, чи то розкрасти заклад. На підтвердження своїх слів демонструють газетні матеріали. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.